Южне стало місцем проведення масштабного велопробігу. Аби взяти участь в масовому спортивному заході, до міста приїхав виконувач обов'язків голови адміністрації морських портів України Равіс Вецкаганс. Київський гість сів за кермо велосипеда та проїхався визначеним маршрутом. Равіс Вецкаганс розповідає, що в реальному житті катається мало, перевагу віддає бігу. Проте, взявши участь у велопробігу, залишився задоволений. Южненський філіал і взагалі порт Южний є передовим. Ми це сьогодні бачимо по грузообороту, ми це бачимо по качеству роботи. Ну і сьогодні, як спортивне мероприятие, це ще одне підтвердження, що колектив слажен не тільки на роботі, але й в розвлеченні, в віддіхі. Я думаю, що це тільки сопутствує улучшенню роботи в порту, улучшенню качества коллектива, общения, ну и, естественно, здоровья, что, в принципе, самое главное. Ощущение очень хорошее. Я думаю, что нам повезло с погодой. Погода хорошая, дистанция могла бы быть, может быть, длиннее, но на первый раз, я думаю, нормально. Для великого велопробігу з 8 ранку інспектори ДАІ перекрили головні вулиці Южного. Перед початком спортивного заходу всі учасники пройшли реєстрацію та отримали порядковий номер. Збір велосипедистів відбувся на території санаторію-профілакторію «Портовик». Саме з цієї точки розпочався старт велоперегонів. Велопробіг приурочений дню народження порту Южний. Портовик Олександр Міховський вже другий рік поспіль бере участь у перегонах. До спортивного заходу долучив і свого сина Костю та його друзів. Принимаем активную участие ради чего? Ради общения, ради поддержания физического движения в городе Южном. Потому что такого события, это очень интересно, когда вся дорога твоя, аккуратно едешь, никого не трогаешь, тебя никто не трогает, дети довольны. И очень бодрое утро, очень самое бодрое утро в году. Потому что утром встал. Умився, велосипед, зуби і на реєстрацію. Батьки юних учасників не побоялися сильного вітру в цей день та дозволили дітям проїхати дистанцію. Малята на рівні з батьками подолали відстань в 15 кілометрів. Перший раз участвую в цій гонці. Ну, я бачив прошлий раз, я не участвував просто, я дивився, як вони їздили. Я просто стояв, дивився, як зрителі. Мені показалося, це легко. В цьому році я участвував, і все ж це не так легко, як кажеться. А що трудно було? Ну, вот то, что погодные условия мешали в этот раз, потому что был сильный ветер и очень сильно, во-первых, ехать в горку, а во-вторых, еще и под ветер. Організатор масштабного велопробігу – адміністрація морського порту «Южний». Акцент заходу робився не на спортивному азарті та змаганнях. Мета – об'єднання колективів заради корисного проведення часу разом. У масштабному велопробігу взяли участь 111 спортсменів-аматорів. Серед них – керівники підприємств. Начальник адміністрації морського порту «Южний» Максим Широков поділився, що у вільний від роботи час їздить на велосипеді. Свій двоколесний транспорт придбав у звичайному магазині, віддавши перевагу лише двом показникам – наявністю двох колес та педалей. Я завжди за те, щоб люди приобщались друг к другу і общались через якісь определені мероприятия, особливо якщо це спортивні мероприятия, такі як масові такі велопробеги, носящі оздоровительний характер. Поэтому, скажем так, это и вызывает, скажем так, поддержку у людей и тех же самых жителей Южного, и у наших портовиков, и у работников других предприятий. Ну и вы видите сами результат, что, в принципе, люди участвуют в этом и, скажем так, приносят довольно-таки большое удовлетворение и положительные эмоции для людей. Маршрут велосипедистів пролягав через санаторій-профілакторій «Портовик», «Берелець», проспект Григорівського десанту, далі вулицею Приморською. Завершились перегони в тому ж місці, звідки взяли початок – біля санаторію-профілакторію «Портовик». Всі компанії-учасники отримали пам'ятні сертифікати. Цьогоріч в спортивному заході взяли участь працівники 9 підприємств. Підготовка йшла місяця 4. Тобто ми почали це з весни. Для того, щоб пригласити всіх на акваторії порту, були, відповідно, розослані письма приглашення.
и в том числе и филиям нашей администрации и компаниям, которые находятся на акватории нашего порта Южный. Конечно, это не исключало участие и любых просто граждан города Южный. Была большая работа сделана организаторами, профсоюзом администрации порта Южный, а именно это оповещение всех служб, которые должны помогать проведению этого мероприятия, а именно полиция, скорая помощь, ГАИ, то есть те службы, которые должны обеспечить беспрепятственный проезд участников, а также для того, чтобы избежать каких-то недоразумений. Маршрут 15 кілометрів учасники подолали майже за півтори години. На пам'ять про масштабний велопробіг колективи учасників фотографувались на пам'ять, після чого активно поділились світлинами на своїх сторінках у Фейсбуці.